Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нашій студії співак, композитор та лідер гурту «Руснаки» Олексій Тулюк та його учень Даніель Пап. Сьогодні поспілкуємося про творчість, про спів, про нові композиції, які вже вдалося випустити, та про плани на майбутнє. Доброго дня. Добрий день. Ти вже такий ще молодий, але вже випустив власну свою композицію. Сьогодні розкажеш нам детальніше про свою композицію разом з вчителем «Крила надії». Це колядка, приурочена до такого світлого свята Різдва Христового. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про свого учня, як взагалі давно займається цим ремеслом, можна так сказати, та про перспективи юного артиста. Данюшу привела бабуся до мій клас по вокалу ще 6 років тому. І ми в першу чергу ми не знали, як це буде і як піде наша творчість, наші навчання, наші уроки. Але Данюша проявив дуже-дуже такі свої здібності і проявив свій інтерес. До кожного уроку він, можна сказати, біг на урок. Так і зараз є, слава Богу, так що ми спробували свої сили і в конкурсах деяких, і вже насмілилися зробити таку власну композицію, випустити кліп перший такий. І дуже-дуже цікаво вийшло, на мій погляд. Ну, це вже судити нам, вам, слухачі. Чи достатньо лише таланту от у цій справі? Тому що, аби співати, безумовно, потрібен дар, можна так сказати. І що ще головне от у цій справі? Дякую за питання. Дійсно, без навиків, без відповідних навиків, які Бог нам дарує, Бог обирає таку людину і дарує їй ці таланти, неможливо займатися музикою, дійсно. Але, крім того, потрібно так само щоденна, систематична, клопітка, професійна робота, систематична. Якщо такої роботи над своїм талантом не буде, то звісно, що і цілей ніяких неможливо досягнути. Тому, можна сказати, така працьовитість і плюс талант – це формула успіху. Даніель, розкажи нам, будь ласка, як давно ти взагалі займаєшся музикою, чому вирішив цим почати займатися і що тобі найбільше подобається? Мені подобається музика, співами, різні пісні. Я 6 років займаюся музикою вже, 5 клас ходжу і в школу, і в музичну школу. Займаюся музикою і люблю різні пісні співаків. Чи володієш інструментами музичними? Чи допомагає це тобі у твоїй творчій кар'єрі? Вчився грати на гітарі, але ж перестав поки на час цей час. Про колядку «Крила надії» ви презентували з твоїм вчителем. Чому таку назву обрали? Чи долучався ти до створення композиції, чи лише мав честь її виконувати? Я теж приймав участь. Ми назвали за цього часу війни за свободу України. От ти як такий юний українець, скажи, будь ласка, як на твою творчість, можливо, вплинули події? Чи вражали тебе якось ці, чи торкнулися? Мені сподобалося записувати навколо людей. Всі дивилися на мене, всі споглядали, що робили. Розкажи нам трошки детальніше, про що ваша колядка, про сюжет, які основні герої і який сенс вона несе для людей? Вірити в Бога і в ЗСУ. Колядка хоче людям навчити, що треба вірити в інших і допомагати всім. Тобто, що в єдності наша сила, це ваш основний посил. Скажіть, будь ласка, скільки часу взагалі створювали композицію? Які ресурси були витрачені, людські, музичні? Чим надихались? Спочатку від масових відключень, тобто з середини жовтня приблизно, ми почали створювати цю композицію. Спочатку виникла моя колядка,
Глорія. А далі, за пропозицією родини Данюші, мною була створена така реп-версія. Перше, тому що я ніколи до цього часу не писав в такому жанрі. Для мене це так само щось дуже нове, але ми хвилювалися, як це все можна буде втілити. Адже так само досвіду і запису, ми не мали ще такого досвіду запису репу. А хоча Данюша мріяв про це, він вже мені говорив десь майже вже рік, тому що гурт «Калуш» всіх однолітків Данюші надихає на реп, на читання репу. Після перемоги на Євробаченні це взагалі стало дуже модно. І тому ми вирішили, а чому би ні, чому би не спробувати свої сили? Ну і звісно, що текст і подача, я сам був, чесно кажучи, приємно вражений тим, що з перших моментів, перших хвилин запису вдалося Данюші передати зміст тексту, сама манера подачі переконлива. Це для мене, ну, я б так сам так не зміг, напевно. Ну, речитатив у виконанні пісень досить складний і вже для таких артистів, які давно займаються, давно на сцені. Чи не виникали труднощі з виконанням? Чи з першого разу вдалося взагалі записати? І як, чи прийняли текст, пропустили через себе? Це, ми записували пару раз по три дубля. Який найліпше ми вибирали потім. Якщо не получалося, ми ще раз записували все. От твій вчитель зазначив, що кумиром для тебе є гурт «Калуш». Да. Чи перед записом, чи переслуховувати пісні, чи надихався, чи, можливо, перейняв манеру виконання от своїх любимих артистів? Я дивився, як «Калуш» знімається, як він це робить все. Я вирішив попробувати, і в мене вийшло. І ми почали записувати. Ну, взагалі, реп-коляд. Це щось нове, це щось сучасне. І чому взагалі реп? Як ви до цього дійшли? Ви ж виконуєте українські пісні, більш такі ліричні, духовні, тому що ми слідкуємо взагалі за вашою творчістю. І тут, окрім того, що це вже дует, такий ризикований. Як взагалі, як думали, як люди сприймуть? Ну, скажу чесно, що перше я побачив рік тому таку ідею створення репу. Я не пам'ятаю зараз назву артиста, але це був із Словаччини, з Братислави, по-моєму, автор-виконавець. І він створив реп про Святого Миколая. І там ціла ода, де він народився, що він робив, які добрі діла він робив. Мені настільки сподобалося це, сподобалася подача, сподобалася, ну, сама ідея втілення. Це було просто щось таке, ну, неймовірне. І тим більше, що це було на тій мові, яку розуміють зараз молодь. Що саме головне. Тобто ми говоримо на тій мові музичній, яку зараз розуміють широкі маси, скажімо так, більшість молоді. Хай буде нам 90% навіть, можна сказати. Тому саме такий спосіб мовлення, форму таку ми обрали. І я думаю, що вона, ну, принаймні до душі багатьох юних поціновувачів мистецтва, вона буде до вподоби. Ну, тобто зараз потрібно звертати увагу не лише на сучасні теми, а й на сучасні стилі. Так. Ну, взагалі, вже стільки роботи пророблено у вас і навчанні, і вже в таких сольних композиціях. Які плани, які в майбутньому композиції плануєте виконувати, як плануєте розвивати свого молодого артиста? Ну, звичайно, що плани завжди коригуються, так стається. Так в нас життя. Життя нам коригує наші плани. Ніхто не думав, що ця війна прийде і принесе стільки страждань і горя. І так само і творчість. Рік тому ми з вами тут зустрічалися. І ми мали абсолютно інакші плани, абсолютно інакші ідеї, інші пісні. І цей рік все поміняв, ця війна. І тому
і пісня про Маріуполь, про яку ми з вами говорили, зустрічалися, і пісня «За світло», присвячена цим подіям війни і надії на перемогу і на мир. Вони так само відображають те, що ти відчуваєш на даний момент. Дуже важко заглянути наперед, але ми давно з Данюшою мріяли записати спільну композицію таких наших українських повстанських пісень, скажімо так. Ті, які так само потрібно виконувати, адже ми бачимо, що вони дуже актуальні, і саме головне, що вони допомагають нашим захисникам в боротьбі, вони надихають їх на боротьбу. Ну, чи передаєте ви такі такими композиціями війну очима дітей? Ну, зважаючи на молодий вік Даніеля? Звичайно, що це дуже, дуже важливе питання. Чи можуть діти осмислити ті слова, ті глибинні мелодії і передати це у своєму виконанні? Це дуже гарне запитання. Тому що ми завжди, навіть в музичних школах, боїмося давати дітям твори, які, скажімо, потрібно пережити щось в житті, щоб щось уже самому це відчути. Але ми знаємо, що наше патріотичне виховання, яке завжди ми ставилися, ну просто так, для галочки, скажімо так, можливо, попередні роки, тільки зараз ми зрозуміли, і через такі організації, як Пласт, от у мене навчається теж одна дуже гарна учениця Софія Варга, яка дуже є великою активісткою Мукачівського Пласту. Ми бачимо, що виховання молоді починається, як пам'ятаю, як я їхав в поїздом із дисидентом, який в 60-х був випущений із тюрем із Сибіру. І він мені казав: Олексій, ти знаєш, потрібно починати правильне виховання українця з дитячого садочку. Тоді я ще не усвідомлював глибину цієї фрази, цих слів. А зараз я розумію, що дійсно системний підхід у освіті, у культурі. Треба все переглянути, щоб знову почати від джерел. І тільки таким чином, коли ми ці пісні будемо от вчити з дитинства, з садочка, із початкової школи, середньої школи і так далі, університет, ми поміняємось, ціле суспільство поміняється. Беру приклад із наших сусідів, поляків, словаків. Вони вчать понад 100 пісень на пам'ять з усіма словами, з текстами. Всі діти, це входить в програму школи, і вони зобов'язані знати це. Тому я думаю, що це гарний напрямок. Сподіваюся рухатися. Так, всім. Так, сподіваюся, що Бог поможе нам це втілити. Даніель, ми поспілкувалися про вашу нову композицію. Загалом ти розповідав, що музикою займаєшся давно. Які пісні ти любиш виконувати, до яких тобі лежить душа? І чи має в твоєму репертуарі місце народна українська творчість? Я люблю співати козацькі пісні і народні всякі. А чому? Подобається мені це мелодія їхня, ритм це в українській. Ну, козацькі пісні, вони взагалі прославляють військо запорізьке, козаків. Зараз у нас козаки – це наші воїни. От коли ти співав колядку про ЗСУ, і коли співаєш козацькі пісні, чи є в цих двох воїнах щось спільне? Є все спільне. Вони, як тоді вони воювали проти інших країн, і зараз як на нас нападають. Вони захищають? Да. Які в тебе плани от твоїй творчості? В якій галузі музики ти хочеш розвиватися? В народній, козацькій. Хочеш бути народним співаком? Як ти вважаєш, чи варто зараз українським виконавцям саме спрямовувати свою творчість на народні пісні співати про українську державу? Зараз це дуже актуально співати про них. Усі це зараз роблять і про це розмовляють. Які плани на майбутнє саме з висот? Чи можливо є якісь конкурси, якісь
можливо, премії, до яких рухаєтеся? У нас вже є перемоги дуже хороші. Данюша приймав участь у міжнародних, всеукраїнських конкурсах, є нагороди так само. І так само плануємо далі. Зараз дуже багато патріотичних конкурсів патріотичної пісні з'явилося. І дасть Бог, теж подамо, чи онлайн, чи вживу, чи це буде відео, яке ми посилаємо зараз, це дуже поширено. Обов'язково будемо працювати далі. Ну, ми бажаємо вам успіхів у вашій творчій діяльності, досягати лише хороших, гарних, високих висот, бути перспективним, вміти гарно представляти нашу Україну не лише на теренах держави, а й на світовій арені. І що би ви наостанок побажали традиційно нашим глядачам? Що би ти побажав? Побажав усім здоров'я. Би усі жили в мирі, здоров'ї, би було перемога. У нас одне бажання на всіх – перемога і мир. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні спілкувалися з молодим закарпатським артистом Даніелом Пабом та його вчителем Олексієм Туліком. Сподіваємося, що українські пісні будуть лунати вже в мирній українській державі.